19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї п'ятниці, 3 травня. Знову про переговори. Закінчити війну без них Україна не зможе, заявив заступник керівника ГУР МО Вадим Скібіцький. Мовляв, нині він не бачить способу перемогти у війні лише на полі бою. Перемови можливі у другій половині 2025 року, припускає розвідник. Про переговори заговорили міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і розвідка Сполучених Штатів. Марта Шикула розпитала експертів, чому тему роздмухують знову. Дивіться далі. Тема перемов між Україною та Росією час від часу з'являється в інформаційному просторі, переважно у західних ЗМІ. Президент Туреччини Ердоган навіть пропонував їх провести. Нині гучна заява прозвучала від української розвідки. В інтерв'ю британському виданню The Economist заступник керівника головного управління розвідки Вадим Скібіцький заявив, що ми не можемо виграти війну лише на полі бою. За стіл переговорів доведеться сісти. І станеться це швидше у другій половині 2025-го. Навіть якби Україна змогла кинути російські сили назад до кордонів, це не припинило б війну. Такі війни можуть закінчитись лише договорами. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. Але змістовні переговори можуть розпочатися не раніше, ніж у другій половині 2025 року. Неможливо закінчити війну без обох сторін за столом переговорів, вважає і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але щоб Україна розпочала перемови, є умови. Або Україна має змусити ворога програти на полі бою, або ж створити потужну коаліцію країн, які вплинуть на агресорку дипломатичним шляхом. Про це міністр сказав в інтерв'ю виданню Foreign Policy. Ми розуміємо, що немає сенсу сідати з Росією за стіл переговорів, якщо немає впевненості в їхній добросовісності. Є лише два способи змусити Росію діяти саме так. Перший – це успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які поділяють однакові принципи та підходи. Після цього спілкування з Росією може відбутися. Тому що ви праві. Зрештою, неможливо покласти край війні без участі обох сторін. Тим часом агресивна війна Росії проти України навряд чи закінчиться найближчим часом, припускає директорка національної розвідки США Авріл Хейнс. Володимир Путін переконаний, що події в РФ і в міжнародному полі розгортаються на його користь. Протягом кількох місяців Путін демонструє готовність до переговорів з Україною та США про майбутнє України, але без жодних ознак того, що він готовий піти на значні поступки. Дедалі агресивніша тактика Путіна проти України, така як удари по українській електроенергетичній інфраструктурі, має на меті переконати Україну, що продовження бойових дій лише збільшить шкоду, завдану Україні, і не пропонує жодного правдоподібного шляху до перемоги. Чому про перемови заговорили знову? Цього разу гучні заяви лунають, зокрема, і від української сторони. Експерти кажуть, причин для такої риторики декілька. Така риторика відображає і розуміння того, що все-таки військовим способом перемогти таку потужну державу, як Росія, а особливо без потужної міжнародної підтримки, доволі важко, і відповідно це так само і певний посил до наших міжнародних партнерів, що треба збільшувати нам допомогу для того, щоб ми змогли, скажімо, заставити Росію сісти за стіл переговорів. Наші посадовці, військові нарешті зрозуміли реальний стан речей на полі бою, тому що раніше була така, знаєте, бравадна, дуже оптимістична риторика про те, що ми вже майже перемогли і перемога не за горами. Зафіксування певних позицій України. Тобто Україна демонструє всьому світу, і тому числі тому тим, хто там допомагає, що в принципі ми готові говорити. От наші позиції. Ми виходимо з того, що є в статуті міжнародних документів там ООН, так далі. Ми виходимо зі всіх можливих там позицій обґрунтованих. Ми пропонуємо от такий варіант виходу ситуації, тобто повернення контролю над своїми територіями. Все, да? Тобто ми демонструємо свою відкритість, готовність не тільки воювати, а й досягнути своєї мети дипломатичним шляхом. Тому це важливий такий меседж, важливий меседж для західних суспільств, для західних політиків. Це дає можливість, скажімо так, краще розуміти десь і краще підтримувати Україну. Аналітики кажуть, до врегулювання конфлікту Україна хоче залучити більше міжнародних партнерів. Саміт миру, який відбудеться в червні у Швейцарії, виробить спільну переговорну позицію, яку передасть Росії. Так речник президента України Сергій Никифоров на прохання Deutsche Welle прокоментував інтерв'ю заступника начальника ГУР МО Вадима Скібіцького. Чи це все на руку Україні, експерти кажуть, навряд.
західної аудиторії це як скоріше спрацює на те, що вони будуть думати, а ну значить, скільки б не вкладали, скільки б не давали, все рівно бажаного результату повного, наприклад, звільнення території не вдасться досягнути військовим шляхом, то краще тоді сідати за стіл перемовин. Тобто, а задача України – це не сісти за стіл перемовин в умовах, коли Росія нам їх диктуватиме, а Сполучені Штати разом з Китаєм будуть, відповідно, це в якісь рамки заводити, тому що все-таки це конфлікт, який має глобальне значення, а Україні, будучи в слабкій позиції за цим столом переговорів через проблеми на фронті, і економічні проблеми, доведеться просто погоджуватися. Тобто нам отакої ситуації допустити не можна. Водночас потрібно розуміти, наголошують експерти, Росія не та країна, з якою можна домовлятися і вірити. Тому сподіватися на припинення війни після розмови обох сторін не варто. Марта Шикула, П'ятий канал. На п'ятьох напрямках вже завершують будівництво фортифікацій. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Показали і відео робіт. Кажуть, завершують споруджувати укріплення, зокрема, у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Загалом їх зводять у 14 регіонах для захисту від російського наступу. Понад сотні окупантів одним ударом. Це наслідки обстрілу ЗСУ російського полігону на окупованій Луганщині. Атаку проаналізувало видання Newsweek та Американський інститут вивчення війни. Про удар стало відомо ще 1 травня. Як зазначалося, під атакою опинився російський полігон на захід від села Можняківка, що на окупованій Луганщині. Це за 80 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Запустили 3 ракети «Атакамс» із касетною бойовою частиною. Щонайменше одна із них прилетіла точно у ціль. За мить до удару на полігоні фіксували скупчення живої сили армії РФ. Ліквідували близько 116 загарбників, підрахував Інститут вивчення війни. Бити по цілях на території РФ британською зброєю можна. У цьому запевнив Україну очільник МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Напередодні міністр був із неанонсованим візитом у Києві. Зустрівся із українським колегою Дмитром Кулебою. Пообіцяв підтримувати Україну озброєнням стільки, скільки буде потрібно. Щороку Лондон надаватиме 3 мільярди фунтів військової підтримки. А як використовувати надані системи, вирішуватиме лише Україна. Журналіст уточнив, чи можна Збройним силам бити британською зброєю по території РФ, міністр відповів схвально. Запевнив, що Київ має таке право. Схожа заява пролунала вперше. Донедавна Україна не могла бити по Росії британською зброєю. Девід Кемерон згодом пояснив позицію Лондона. Росія не гребує ударами вглиб України, тож і Київ може направляти британську зброю проти території РФ. З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю. Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо. Але будьмо абсолютно відвертими. Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії. У Києві міністр також зустрівся із президентом України. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на фронті, наголосив на потребі посилити безпекову підтримку. Водночас подякував Британії за анонсований військовий транш. Він став рекордним від британського уряду для України за час Великої війни. Сучасні пріоритети – це бронетехніка та боєприпаси. Як ніколи, важлива і підтримка політичних ініціатив, зокрема, прийдешнього глобального саміту миру, що відбудеться у Швейцарії. У Києві міністр розпочав переговори про партнерство між Британією та Україною. Угода розрахована на 100 років. Охопить сфери культури, безпеки, торгівлі, науки та технологій. На протестах у Тбілісі помітили тітушок. Молодики у цивільному лупцюють грузинських активістів. Діють підступно, нападають лише на поодиноких людей. Протести киплять у Тбілісі вже четвертий день. Грузинські активісти окреслили свої головні вимоги. Натомість влада Грузії на діалог не йде. Антон Кучеренко продовжить.
Водомети та перцевий газ? Бачили. Обстріли гумовими кулями? Цим Тбілісі вже не здивуєш. Перша кров пролилась напередодні. А як щодо грузинських тітушок? Все за лекалами антимайдану. Грузинські поліцейські втомилися паскудити руки. Замість них за активістів у Тбілісі взялися тітушки. Кремезних молодиків у столиці помітили вперше. В активні сутички з юрбою вони не вступали. Відловлювали поодиноких активістів та лупцювали подалі від зайвих очей. Зіме кадрові, кади сахлає перші. Грузинська столиця клекоче вже четвертий день поспіль. Протести не вщухають та вже стали регулярними. Люди збираються щодня у визначений час у всім відомих місцях. Грузинське громадянське суспільство ще ніколи не було таким сильним. Ми виступаємо проти авторитарного режиму і ніколи не здамося, а надто впевнена грузинська молодь. Ми будемо боротися до кінця, до перемоги. А що ж таке перемога протесту? На четвертий день активісти сформулювали власні цілі. Насамперед вимагають звільнити всіх затриманих на акціях у столиці. Закликають покарати поліціянтів, причетних до розгону протестів. І головна ціль вулиці – відкликати з парламенту закон про іноагентів. Вже багато днів ми в Грузії протестуємо проти російського закону. Наш уряд робить усе, щоб ухвалити його та керувати країною як Путін. Але ми цього не дозволимо. Нас б'ють щодня, труять газом, але ми не зупинимося. Тім, закон ще у парламенті. Ба більше, розгляд вийшов на фінішну пряму. Два читання вже позаду. Остаточне проведуть за два тижні. Грузинська мрія – за крок до втілення мрії російської. Тут тисячі і тисячі людей. Ми не зупинимося. Цього ніколи не станеться. Ми будемо тут разом. Молодь, літні люди, ми всі будемо тут. Поки цей російський уряд, ця грузинська мрія не піде геть. Влада Грузії ігнорує вимоги вулиці та зовнішніх партнерів. Не критикував закон про іноагентів, хіба що лінивий. ЄС та США активно говорить про його загрозу для майбутнього країни. Шлях Грузії до НАТО та Євросоюзу – під питанням. І на контакт з партнерами проросійська влада не йде. Прем'єр-міністр відмовився від візиту до США, буцімто через радикальну позицію Вашингтону щодо закону та розгону протестів. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Щодня сотні чоловіків оббивають пороги ТЦК. У досвіта займають чергу, щоби встигнути оформити необхідні документи ще до набуття чинності закону про мобілізацію. Адже переконані, що з 18 травня може бути ажіотаж. Водночас триває розробка електронного кабінету військовозобов'язаного. У Міноборони кажуть, що роблять усе можливе, щоб система запрацювала вчасно та без технічних збоїв. Чи вдасться це реалізувати та що кажуть чоловіки? Лідія Середюк розповість. Середина дня. Біля ТЦК вже традиційно черга чоловіків. Щоб стати на військовий облік чи оформити необхідні документи, приходять ще в досвіта. Один стоїть з 3:30 ранку. Це точно знаю, бо він неподалік живе, тому прийшов стульчиком, сів і чекав. Оновити свої дані в ТЦК за один день Василю не вдалося, тому має прийти сюди знову. Все швидко, просто дуже багато різних питань, різних кабінетів. А от ці чоловіки вже декілька днів поспіль приходять до ТЦК, щоб стати у чергу. Більшість розуміють, що нині центри комплектування працюють понаднормово. Декому ж уривається терпець через те, що черга просувається дуже повільно. Бронь закінчується 11.06, але бронь нам не продлять, бо повинні отримати ВІН-код. Тут дається ВІН-код, але він в цьому, сьогодні він не давався. А якщо давався тим людям, які вже два дня були тут,
і нічого не отримали, і оце сьогодні вони тільки щось отримали. Попускали по талончикам тих людей, які були вчора і позавчора. Мені потрібно приїхати, стати на облік для того, щоб устроїтись на роботу. Ну, мене без обліку не беруть. Я, виходить, з Сумської області, зробив всі документи для того, щоб приїхати сюди. Я приїхав понеділок простою, без толку, скажімо так. Приїхав вівторок о 7 ранку, поїхав десь о 5, також без толку. Сьогодні приїхав вже о 5 годині ранку і по факту сказали, що до 18 працюють і мене оформлять. Потім через годину вийшли і сказали, що вони працюють до 3 і з 2 години майже нікого взагалі не запускали. А вже майже в 4 години сказали, що в них лягла база. Система справді періодично може давати збій, повідомив 5-му каналу представник одного із ТЦК у Києві. Розповів про велике навантаження на працівників територіальних центрів комплектування через постійні черги. Ну от сьогодні вже був збій по видачі штрих-кодів. Всі військкомати працюють наповну. Я пояснював, виходив відвідувачам про те, що на одну людину, можливо, 5 хвилин займе, на другу людину, можливо, 25 хвилин займе. І потік людей, які зараз стоять під військкоматами, ну, просто скільки можемо людей, стільки приймаємо. Утім, насамперед пропускають тих, хто прийшов, щоб служити у війську. Ті, хто хоче служити, приходять з повісткою, вони без черги проходять на військомат, і вони в першу чергу обслуговуються, проходять ВЛК, тобто оформлюються на військову службу. Мобілізація зараз в першу чергу, а оновлення даних на це, наскільки я пам'ятаю, дасть 2 місяці. Величезні черги вишиковуються до ТЦК ледь не щодня. Ці чоловіки вирішили не чекати, коли закон про мобілізацію набуде чинності, і вже намагаються оновити свої дані. А з 18 травня повинен запрацювати електронний кабінет призовника. Втім, чи витримає система ажіотаж? А наплив людей буде ще більшим, аніж зараз, прогнозують чоловіки призовного віку. Тому хочуть встигнути оновити свої дані вже зараз. У Міноборони ж готуються до запуску електронних кабінетів військовозобов'язаних. Потрібно буде завантажити спеціальний застосунок і внести туди свої дані – номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання. Ці дані підтягнуть інформацію з бази військовозобов'язаних оберіг. У Міноборони кажуть, застосунок буде дуже простим та доступним для громадян в Україні та за кордоном. Буде можливість робити це дистанційно, без візиту до ТЦК та СП. Надалі, для уточнення інших даних, якщо це буде потрібно, ТЦК зв'яжеться із військовозобов'язаним, і далі це буде робота між військовозобов'язаним і безпосередньо працівником ТЦК. Оновити ці дані можна буде з будь-якої зручної точки, в тому числі і з-за кордону. Ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягати 70-80%, тому що це буде дуже зручно. Система має працювати і попри очікуваний ажіотаж серед користувачів, переконані у Міноборони. Зважаючи, що вже тривалий час біля ТЦК велике скупчення людей, команда відомства працює і над тим, щоб невдовзі зробити електронну чергу. І вона запрацювала до 18 травня. Черги, можливо, стануть меншими, але це не зменшить навантаження на ТЦК, вважає колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов. Треба щось робити з тим сервісом для того, щоб або збільшувати можливості щодо прийому громадян нашої країни, а вони дедалі більше будуть зростати з 18 травня. Фактично всі громадяни нашої країни, які підпадають під норму закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, мають неодноразово відвідати військовий комісаріат, бо спершу уточнення якісь там документів, потім справи пов'язані з проходженням військової лікарської комісії, потім ще один, а можливо навіть декілька візитів. Ми можемо лише уявити, який колапс може створити. Після набуття чинності закону про мобілізацію у чоловіків буде 60 днів на оновлення своїх даних у ТЦК. Це можна зробити в місцевому ЦНАПі ТЦК, а за 2 тижні й через електронний кабінет. Міноборони, яке є розробником цієї системи, запевняє, що вона має запрацювати вчасно, 18 травня. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, 5-й канал. Нарешті додому. На Волині перші прикордонники строкової служби звільнилися в запас.
призвані на строкову службу вони були ще до початку повномасштабного вторгнення, але через агресію Росії у війську прикордонники були значно довший період. Дехто добровільно зголосився брати участь у боях на передовій. Деталі у матеріалі наших кореспондентів. Перші пішли. 88-ро прикордонників їдуть додому після проходження строкової служби. Указ про звільнення у запас строковиків різних військових формувань був підписаний ще у березні. Перед дорогою додому усіх вишикували на плацу, щоб привітати і вручити подяки та відзнаки. До рідного села Цинів на Тернопільщині їде 24-річний солдат Володимир Юськів. Розповідає, 2,5 роки служби були насиченими. Війна застала мене в Львівському прикордонному загоні, ВПС, сянки. Після чого звітом я написав декілька рапортів на схід, які були не одобрені. Зі мною писали також товариші, нікому не одобрювали, а в певний період дозволили і виїхати строковикам, показати свої сили. Можу відмітити, що строковики показували себе не гірше, навіть з деякої сторони краще, ніж військовослужбовці і контрактної мобілізованої служби. Володимир – серцями прикордонників-строковиків загону, які зголосилися долучитися до Сил оборони в найгарячіших точках. Служив гранатометником. Кілька місяців провів у боях за Бахмут. Просто як робота. Для кожного вона відбувається по-різному. Мабуть, так. В майбутньому планую продовжувати службу після відпочинку. Попробувати себе в інших родах військ. 22-річний Андрій Чигринов теж пройшов бої на Донеччині. Каже, не міг лишатися осторонь, адже рідний Павлоград недалеко від лінії фронту. Вдома чоловіка також чекає рідня. Під час відпустки, розповідає, одружився. Відчуття непонятні, бо ти 3 роки відслужив цій армії. Треба тепер звикати до цивільного життя. Буде треба рік вдома і будуть мобілізовувати обратно. Або сам піду. Це лише початок звільнення у запас строковиків Волинського прикордонного загону. Згодом ще кілька хвиль. Про яку кількість військових йдеться, командир загону Сергій Лосінський не говорить. Військова таємниця, каже, пишається бійцями, чимало з них запам'ятається мужніми воїнами. Є такі хлопці, які і виявили власне бажання, тому що військовослужбовці строкової служби за власним бажанням відбувають зону активних бойових дій. Серед них таких було 7. На жаль, 2 загинуло. Але вони були прикладом для решти особового складу. Служба важка, особливо на білоруській ділянці кордону. Це охорона кордону, прикриття і облаштування кордону. Це дуже багато заходів. І, скажімо так, вони 7/24, не покладаючи рук, вони працювали. Тепер хлопці отримують відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Серед військових вже є охочі підписати контракт і лишитися у Держприкордонслужбі. Але спершу прагнуть передпочити і трохи пожити цивільним життям. Наталія Світлова, Волинська область, 5 канал. Вдавати, що росіян не існує. Нові рекомендації для українських атлетів, які виступатимуть на Олімпійських іграх. На змагання таки допустили громадяни РФ та Білорусі, щоправда, під нейтральним статусом. З ними радять не спілкуватися та не фотографуватися, щоб уникнути провокацій. Віталій Залевський розкаже більше. Їду на змагання з подвійною мотивацією, так само і поїду на Олімпійські ігри, тому що в першу чергу я борюсь за свою країну, щоб підняти наш прапор. Український дзюдоїст Богдан Ядов готується до змагань, щоб вибороти золото на Олімпіаді. Спортсмен незадоволений, що туди допустили росіян і білорусів, навіть під нейтральним статусом. Це, звісно, нездоровий глузд, це ненормально, що представники країни-агресора під будь-яким статусом, неважливо під яким, виступають, поки йде війна, поки Росія продовжує бомбити наші міста. Російські та білоруські спортсмени не зможуть підіймати свої прапори, а в разі їхньої перемоги не лунатиме гімни цих країн. Але навіть у такому статусі вони не повинні брати участь у міжнародних змаганнях. Йдеться у заяві, яку підписали понад 30 міністрів спорту різних країн. Національний олімпійський комітет України і далі працює над тим, щоб спортсменів з країни-агресорки не допустити до міжнародних змагань. Для українських атлетів, які поїдуть на Олімпіаду, підготували рекомендації. Їм радять утриматися від спілкування з представниками РФІ та Білорусі, уникати фото та відео з ними. Є інші рекомендації. Утримуватися від участі в прес-конференціях, прямих ефірах, інтерв'ю та інших рекламних заходах разом із представниками Росії та Білорусі. Не реагувати на контент нейтральних спортсменів. Фіксувати порушення умов допуску нейтральних спортсменів до Олімпіади. Українські спортсмени від початку Великої війни бойкотують спортсменів
спортсменів з РФ є. До прикладу, Ольга Харлан відмовилася тиснути руку росіянці на чемпіонаті світу з фехтування, за що її ледь не дискваліфікували. Багатьох таких рекомендацій спортсмени дотримувалися і раніше. Наша федерація рекомендація: при виході ми не жмемо руку, хоча б це вже велика перемога, тому що з першого, коли це сталося, вони були дуже злі, росіяни, що ми не жмемо їм руки. Рекомендації затвердили, зокрема, й для того, щоб розпропагандисти не змогли використати українських спортсменів для інформаційних спецоперацій. Наш атлет виходить на Олімпійські ігри, він представляє нашу державу, нашу країну, яка сьогодні бореться з тероризмом. Ми можемо очікувати якісь провокації зі сторони представників країни-терористів. Олімпійські ігри розпочнуться у Франції 26 липня. І Україна сподівається, що Міжнародний олімпійський комітет дослухається до наших вимог і заборонить росіянам та білорусам брати участь у змаганнях. Віталій Зелевський, 5 канал. Ну і про змагання, які вже відбулися, і українські черлідерки вперше в історії стали володарками Кубка Міжнародного черлідерського союзу. Змагання відбувалося у американському Орландо. Участь взяли провідні фристайл-дуети світу. Наші спортсменки показали найкращий результат. Сьогодні вони повернулися до Львова. Як зустрічали переможниць, бачила Анастасія Ярмоловська. Дуже скучили за Настю, вже хочемо її дуже побачити, привітати. Ця перемога надихає далі працювати і йти до таких самих вершин, як Настя. Затамувавши подих, юні черлідерки чекають на своїх тренерок, які повертаються в Україну з перемогою на міжнародних змаганнях. На плечах дівчаток українські стяги, у руках сині-жовті квіти та плакат із світлинами улюблених наставниць. Віршик для Насті зробили. Фотографіями з дуету, з тренерами, з залу. Лічені хвилини і до перону прибуває потяг. Вихованки кидаються в обійми чемпіонок. Вітаємо! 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 Спортсменки Анастасія Малошенко та Єлизавета Тимофієва привезли золоту медаль із Міжнародного кубку світу з черлідингу. Дуетом дівчата змагалися з учасниками із понад 13 країн світу. Турнір проходив у місті Орландо. Втомлені, але натхненні чемпіонки не можуть стримати емоцій. Ми трішки видихнули, зрозуміли, що все круто, все класно. Ми на своєму місці і на кубку ICU показали набагато кращий виступ. І судді це оцінили, і маємо перемогу, і це круто. Легше з досвідом не стає. Хоч були вдруге, але ще яскравіші враження, набагато. Знов сильні команди поряд з тобою, пліч-о-пліч ми з ними. Це дуже класно, дуже мотивує, і ми будемо рости до своїх кумирів. Крім того, в Америці дівчата взяли участь у чемпіонаті світу. Українські спортсменки увійшли до четвірки найсильніших. Менше одного балу забракло до бронзи. На цих змаганнях українські спортсменки показали найліпший результат серед всіх європейських дуетів. Тренери учасниць кажуть, це мотивує спортсменок рухатись уперед. Готувалися заздалегідь, збиралися частіше, готувалися наполегливіше. Але рівень росте, оскільки черлідинг війшов в програму всесвітніх ігор, то напряглися всі. Та, ми приїхали, і було дуже багато в цій номінації сильних дуетів. Всі хочуть попасти на всесвітні ігри. Зустріти черлідерок на рідній землі прийшли і друзі. Розповідають, вболівали за них всім серцем. Стежили за змаганнями навіть вночі. І надзвичайно пишаємося результатами, яких досягли дівчата. Коли це був денний час, ми на тренуванні з дітками дивилися усі разом. А звісно, коли це була ніч, нічний час, то кожен самостійно вдома ставили будильники, просиналися і вболівали. Черлідерки зізнаються, найпотужнішою підтримкою для них була присутність на змаганні наших ветеранів, які нині на реабілітації у США. Свою перемогу дівчата присвячують українським воїнам. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
і нову вишивану сорочку придбати і задонатити на тактичну форму для військовослужбовець. Благодійний проєкт «Вишивана Україна» проводять спільно громадська організація «Землячки» та український бренд етноодягу. Вони вбрали в унікальні вишиванки з візерунками, характерними для різних районів України, жінок-військовослужбовець, щоб нагадати і частково навіть вирішити проблеми з жіночою формою у війську. На презентації проєкту побував мій колега Юрій Пугач. На цій світлині військова ЗСУ з позивним «Роксі». Вона – одна з учасниць проєкту «Вишивана Україна». Для фотосесії дівчину вбрали у вишивану сорочку з орнаментом традиційним для Миколаївщини. А от на відкриття фотовиставки вона прийшла у тактичній формі. Щоправда, каже, купувати її довелося самій. Бо у війську досі є проблеми з жіночою формою. В навчальному центрі нас було 20 дівчат та 400 хлопців. І тобі видають чоловічу форму, іноді навіть немає твого розміру. Про взуття я взагалі мовчу, тому що нижче 40 ти там не знайдеш. Це потрібно купувати все самому. І наша з вами задача, як цивільних, підтримувати їх і закривати хоча б базове спорядження. У громадській організації «Землячки» вирішили не лише привернути увагу до такої ситуації, а й спробувати виправити її. Тож до Дня вишиванки, який відзначатимуть 16 травня, підготували фотовиставку «Вишивана Україна». Це демонстрація поєднання цивільного та військового. Саме тому дівчата, які на фотографіях, зверху мають на собі вишивану сорочку, а знизу залишили штани мультикам або Піксель та Берці. Цей проєкт містить в собі благодійну складову. 10% від продажу саме цієї колекції піде на забезпечення, на пошиття військової форми для жінок-військовослужбовець. Український бренд вишитого одягу для цього проєкту створив спеціальну колекцію. Вона поєднує етнічні вишивані орнаменти, характерні для всіх регіонів України та Автономної Республіки Крим. І саме у ці унікальні вишивані сорочки вбрали військовослужбовець, парамедикинь, ветеранок та волонтерок. Тут представлена кодимська вишивка, це Південне Поділля. Миколаївщина – це зі старовинної вишиванки Миколаївської області селище Калинівка. Це Луганська, вона, до речі, вишита такими притаманними там кольорами бірюзовими. Це Київщина. Цю вишиванку ми взяли в музеї Гончара і відтворили один в один. Це те, що ми можемо. Ми маємо, як цивільні люди, пам'ятати, що ми живемо в країні, в якій йде війна. І кожним зі своїм днем, і кожною своєю якоюсь працею допомагати всім, хто на це потребує, особливо, в першу чергу, є військовим. Дівчата-військові, які брали участь у проєкті як моделі, на презентації розповіли, як воно було позувати перед камерою професійної фотографки і як цей досвід на них вплинув. Це був одним із таких етапів мого адаптування до цього цивільного світу. Я не є повністю цивільною, я продовжую в якомусь розумінні служити, а я сьогодні в сукні. Ну, в сукні, в тере, в сарафані, і для мене це щось, ну, це дуже багато. Я хочу, щоб люди, які в цивільному житті, не забували про те, що... Для військових дуже важлива підтримка. І тил має бути тією самою підтримкою. Підтримати жінок у війську може кожен відвідувач фотовиставки. Під світлинами розмістили QR-код зі збором, щоб українці задонатили на пошиття тактичної форми для жінок-військовослужбовець. Юрій Пугач, Торест Пона, «П'ятий канал». Ще більше новин цього дня вже у наступному випуску. Ну а далі марафон «Незламна країна» продовжиться в етері «П'ятого». Включимо наживо зі Сполучених Штатів, зокрема професора університету Манхеттен Коледж, який розкаже нам про настрої в Сполучених Штатах після ухвалення такого довгоочікуваного масштабного пакету підтримки. Отже, за кілька хвилин побачимось.